Україна так переймалася будівництвом «Північного потоку-2», що не зважила на небезпеку від побудови газогону «Турецький потік». А прокладання двох його гілок обернеться для нас втратою транзиту до 35 мільярдів кубометрів газу, валютних заробітків та політико-економічної ваги серед країн-сусідів. Про це згадали лише коли очільник Росії Путін разом із президентом Туреччини Ердоганом провели урочистості щодо завершення морської частини «Турецького потоку». Отже, про наслідки побудови цього газогону та майбутнє української ГТС далі Вікторія Бойко. Перша нитка турецького потоку запрацює влітку 2019 року. Постачатиме російський газ саме до Туреччини. Україна одразу втрачає транзит на 15 мільярдів кубів газу, а це втрати у $500 мільйонів. Другу гілку запустять ще за 1,5 роки для постачання газу до Румунії, Греції, Болгарії. А це теж мінус близько 20 мільярдів кубів транзиту і ще понад $500 мільярда. Поки всі ці країни отримують російський газ через Україну. Ми втратимо більшу частину транзитного потоку в південно-західному напрямку, що зробить, відповідно, цю гілку нашої ГТС нерентабельною. Окрім турецького потоку, в цьому регіоні запрацював газогін від Азербайджану до Туреччини. Будується трансадріатичний газогін теж для азербайджанського газу. А ще лобіюється Європою постачання туркменського газу через Каспійське море. Так Європа прагне зменшити залежність від палива з Росії, а це теж майбутні втрати нашого транзиту. Україні не залишиться майже нічого, тобто там буде десь 5-10 мільярдів кубометрів. В найкращому випадку Україна втратить будь-яку можливість конкурувати як з північним, так і південними маршрутами транспортування російських вуглеводнів. Україна відчує збитки з 2020 року, коли Південний коридор запрацює наповну. Цих збитків не було б, якби Україна, як обіцяла ЄС, створила незалежного оператора та знайшла партнера-іноземця для управління ГТС, який би завчасно забезпечив контрактами на прокачку газу Україною після 2020 року. Цього вчасно не зробили. 15 місяців залишається, навряд чи вдасться дійсно знайти такого партнера, який би згодився не лише отримати прибуток від майбутнього транзиту, але і гарантувати щось після 2020 року. Поїзд вже пішов. Тобто слід думати про оптимізацію технологічних потужностей української ГТС після 1 січня 2020 року. Скорочення технологічних потужностей ГТС – це не лише скорочення працівників та консервація станцій, а це повний демонтаж, як мінімум, третини ГТС, бо отримувати її буде фінансово недоцільно. І тут на Туреччину, як і на Європу, чатує небезпека. Турецький газогін, як і обидва північні потоки, тягнуться морем. І у разі аварії зупиниться вся система. Так вже було в листопаді 2017-го із Північним потоком. Тоді Росія терміново наростила постачання саме через Україну, бо наша система дозволяє миттєво це робити. Коли ж Україні доведеться розібрати частину ГТС, терміново наростити прокачку газу буде неможливо, а тримати всю систему під екстрені випадки Україні невигідно. Україна не може собі дозволити працювати в такому рваному режимі, оскільки буде потрібно тримати в готовності і персонал, і технічні засоби, і станції, і всі маршрути, все контролювати. При відсутності транзиту постійного це означає високі фінансові затрати при мінімальних ймовірностях повернення цих коштів. Щоб українська ГТС була завантажена хоча б наполовину від її потужностей, є ще шлях – постачання від центральноазійських країн – Казахстану, Туркменістану, Узбекистану. Для цього Росія має дати дозвіл на транзит її територією. Домогтись його можуть консолідовано ЄС і США, особливо сьогодні, коли Росія намагається налагодити стосунки з колишніми партнерами. Якщо ці держави отримають право транспортувати газ свій через територію Росії в Європу, то вони будуть користуватися українською ГТС. Чим більше країн світу буде зацікавлена в роботі нашої ГТС, тим ймовірніше її збереження в діючому стані. І так ймовірніше можна буде знайти партнера для управління ГТС. Вікторія Бойко, Ислам Пінка, Дмитро Шишкін, Заман, АТР.